10 років, вагона категорії 55-60 кілограм. Дякую, Костана. Кисленка Валентина. Після жінок готуйте Чердан Петров та Сушникова. Фінал. 60-65 фінал. Чердан Петров та Сушникова. Через два двобої. Рефері. Хто на сьогодні? Федорів Станіслав. Федоров Станіслав. Федоров Станіслав. Наші змагання не завершуються лише на попередньому перерві другої. Наші маси другої. Федоров Станіслав. Ноги не дай, скинь ноги. Назад.